Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Це був звичайний літній ранок. Олена Симоніна, яка працює тренером у спортивному таборі, вийшла на ранкову пробіжку. Вона пробігла кілька сотень метрів і побачила яскраву пляму у кущах. Спустилася вниз, а там Рома. А він? Як він там опинився? Я навіть не уявляю. Може, впав? Вчора він знову порушував режим. Олена, ти мені зайвого не ляпай. Табір не спортивний, режим все таке. А вони як зараз почнуть копати, питати? Ну, воно мені треба. Добре, Леонід Денисович. Дивись мені. Ну що, тіло холодне, навіть задубіло. Думаю, він тут цілу ніч полежав. А це її колега? Угу. Так, його вже упізнали. Це тренер байдарочників. Роман Сергійович Кулик. Тіло лежало в канаві. Голова була неприродно вивернута вбік. Дивись. Шийні хребці зламані, на обличчі гематоми. До речі, свіжі. Загиблий побився з кимось. Добре. Доброго дня ще раз. Так, я так розумію, що ви директор табору, так? Так, я паризький. Ви добре знали загиблого? Та мій підлеглий, тренером був. Схоже на те, що загиблий з кимось сварився. Не знаєте з ким? А звідки ж я знаю? Вчора в день я його бачив. Все добре було, начебто. Ну, можливо, і з колегами, або і з тутешніми. Може, і посварився. Я що, маю слідкувати за кожним цілодобово? Толя! Глянь, що я знайшов. Угу. Ого, фірма. В таких окулярах точно не загубишся у натовпі. Леонід Денисович, нам знову потрібна ваша допомога. Ці окуляри загиблого? Точно сказати не можу. Але ж такі окуляри я в нього не бачив. Можливо, ви бачили? Так. Це загиблого? Ні, це окуляри Саші Маслова. Так, а це хто такий? Саша Маслов? То ти ж мій підлеглий, він працює тренером. І з Ромою, начебто, друзями були. О, оце вже цікаво. Коли тіло забрали, сищики помітили, що земля під ним суха, а навколо трупа вона була вологою. До речі, його одяг теж був мокрим. А як це? Та вчора ж був дощ. Нам треба уточнити, о котрі саме він був. Добре? Добре. Оперативники детально описали все, що побачили на місці злочину. Навіть заміряли висоту канави. Матеріали потрапили до Нестора Івановича Головіна, слідчого Одеської обласної прокуратури. І саме йому доручили розслідування цієї справи. Після ознайомлення з матеріалами Головін вирішив, що злочин може бути набагато складнішим, ніж це здалося спочатку. Справа в тому, що людина після падіння в канаву заввишки в 65 сантиметрів не може отримати таку серйозну травму. Толя, а який там був ґрунт? Лісовий. Ну, піщаний. Тобто м'який? Ну. А, Ігорьок, а ти кажеш, що ушкодження дуже серйозні. Так, Нестор Іванович. Переломи 3-4 хребців шийного відділу. Зі зміщенням. Загинув зразу. А ти можеш сказати, коли саме загинув цей чоловік? Так, приблизно за 12-14 годин до того, як знайшли тіло. Ну, тобто у неділю ввечері. Я можу сказати точніше. Вчора там був дощ, десь на початку 10-ї. Тіло вже лежало у канаві. Оперативник розповів слідчому про мокрий одяг і сухий пісок. Таким чином установили, що Роман Кулик загинув не пізніше 9-ї години вечора 24 червня. Ну це ми з'ясували. А що до інших ушкоджень? Ну вони не смертельні, скоріше наслідки бійки.
синці, поріз на переніссі і зуб зламаний. Верхній різець. Відкол свіжий. Ага. Це все? Так. Хоча ні, Нестор Іванович. Подивіться, що я витягнув у нього зі спини. Можливо, це шипи акації або якогось іншого дерева, що росте в лісі. Ні, це не акація. У акації шипи довші. Йок-макарьок. Ви знаєте, що це? Це ж троянда. Зараз не можу сказати, який саме сорт, але якийсь чайно-гібридний. Такі троянди ростуть на кущах. Толя, а у канаві були троянди? Ні. Ви там все добре оглянули? Так точно. А хіба у лісі ростуть троянди? Чи чайно-гібридні? Ну, от і я думаю, що троянди у лісі не ростуть. Завдяки цій знахідці сищики ще більше стали сумніватися в тому, що кулик загинув там, де його знайшли. Так, це все? Щодо пошкоджень, так. Але є ще кілька деталей. Під нігтями вбитого була фарба. Свіжа? Ні, стара, суха, білого кольору. Її шматочки були під нігтями. А ще у крові кулика знайшли алкоголь. Тобто ти хочеш сказати, що на момент смерті кулик був п'яний? Думаю, що ні. Судячи з кількості алкоголю в крові, я б сказав, що він просто був на підпитку. Ага. Це все? Поки що так. Для початку непогано. А тепер, Толя, поїхали до табору. Треба познайомитись з колегами загиблого. Дякую, Ігорюк. Спочатку Нестор Головін дуже хотів поговорити з Олександром Масловим, окуляри якого знайшли неподалік місця злочину. Це ваші окуляри? Так. Ми їх знайшли за кілька метрів біля того місця, де лежало тіло вашого приятеля, Романа Кулика. Ви ж дружили? Ви можете сказати, як це сталося? Я можу припустити, що він їх там загубив. Він? Ну не я ж. Олександр Маслов стверджував, що минулого тижня він ці окуляри дав Роману Кулику поносити. Розумієте, ми тут одна сім'я, ділимося один з одним. Ромі дуже подобалися ці краплі. Я залишив йому ці окуляри на вихідні, поки їздив додому. А коли ви поїхали додому? Зі слів Маслова, ще у п'ятницю увечері він поїхав додому, в Одесу. Хотів трохи відпочити, помитися в нормальній ванні, випрати речі. Повернувся у неділю ввечері. Десь о пів на десяту вечора. Десь? А точніше не пам'ятаєте? О, я можу спитати у Олі, вона мене зустрічала на зупинці. Макс, поклич тренера Фещенка. Ольга Фещенко також працювала тренером у таборі. Вона була неподалік і швидко прийшла. Добрий день. Оля, ти пам'ятаєш, коли приходить останній автобус у Вилково? За розкладом о 21:35, але ж він постійно спізнюється хвилин на 15. А от Олександр каже, що він приїхав останнім автобусом, і ви його зустріли на автостанції. Так мене цікавить, коли це було? Може, за 15 хвилин до 10. Після цього Маслов і Фещенко поїхали до табору. Провели вечір удвох. Розійшлися вночі. І що ж ви робили? Я заварила чай, так розмовляли. У вас такий курортний роман, чи щось схоже на те? Я б сказав, табірний. Ясно. Ну, поки все. Дякую. Якщо вірити Ользі Фещенко, з Маслова знімалися всі підозри. Адже на той час, коли Олександр вийшов з автобуса у Вилковому, тіло Кулика вже близько години лежало в канаві. Перший візит сищиків не приніс результатів, але через кілька годин після їхнього від'їзду, коли вже була ніч, сталася інша надзвичайна ситуація. На території спортивного табору під Одесою виявлено тіло тренера байдарочника Романа Кулика. В нього була зламана шия. На обличчі кілька синців і свіжий поріз. Вбили Романа, скоріш за все, не тут. Тіло перенесли. Неподалік сищики знайшли іноземні сонцезахисні окуляри. Вони належали товаришу вбитого, тренеру того ж табору Олександру Маслову. Але на момент загибелі Романа в Маслова було алібі. Під нігтями вбитого експерт виявив залишки білої фарби.
Сторож Єфремов Ігор Павлович побачив танцюючі відблиски світла у вікні на другому поверсі адміністративного будинку. Хто там у такий час? І чого це з ліхтариком? Можна ж було нормально увімкнути світло? Сторож не міг відповісти на ці питання і пішов у будинок, щоб перевірити. На другому поверсі адміністративного будинку була кімната, де раніше збиралися тренери. Там можна було і відпочити, і провести нараду. Але навесні продірявився дах, кімнату залило водою, і тренери стали збиратися в іншому місці. Саме в цій кімнаті Єфремов і побачив світло. Хто ти, вбійця, такий? Звісно, сторож повідомив про цей випадок, і вранці сищики вже оглядали занедбану тренерську кімнату. Під час огляду кімнати слідчий одразу звернув увагу на фарбу, якою було пофарбоване вікно. Нестор Іванович, а? Підійдіть, будь ласка, сюди. Вам треба це обов'язково побачити. Як, Макарьок, яка краса. Угу. А ось і наша чайна гібридна троянда. Я боюсь помилитися, але мені здається, що це... Фейербьорд. Що? Ну, жар-птиця по-нашому. Ага. Дивіться, кущі під вікном поламані. Ну, я одразу це помітив. Ймовірно, що загиблий випав саме з цього вікна. Якщо впасти з такої висоти, то вже точно шию зламаєш. Це точно. Так. І земля суха і тверда. На пісок, як у лісі. Ану, глянь. Опа. Так, мені здається, що це частина зубу. Вочевидь, верхнього ріця загиблого тренера. Цікаво. Сищики зрозуміли, звідки у крові загиблого був алкоголь. На столі стояла порожня пляшка від портвейну та склянка з підсохлими рештками вина. Хлопці, ау. Тут замок. І мені здається, його намагалися зламати. Так його могли зламати ще й 3 місяці тому. Ні, сліди свіжі. І я думаю, що його намагалися зламати саме цієї ночі. Толя, десь повинен бути ключик від цього замка. Спробуй знайти. Знайдемо. Іванич, а ну глянь цю куртку. Так, щось є. Квитанція на поштове відправлення. Так, так. Кулик, поштове відправлення, посилка. До речі, є домашня адреса. А коли він це зробив? В суботу. За день до смерті. Ага. Нестор Іванович. Відчинити ящик стола допоміг уже знайомий сищикам Олександр Маслов. У нього був ключ. Загалом нічого цінного там не було, крім незвичайної колоди карт. Ого! А тут картинок нема, тільки голі баби. Ви захоплюєтесь картами? Це не моє. Рома забрав у одного з нашого вихованця. Його зовуть Ігор Фурсін, йому 15 років. Цей хлопець з Одеси. Його вже не раз ловили під інтуристом, вимінював у іноземців різні дрібнички. Юний фарцовщик? Можна і так сказати. Його вже попереджали в школі. Сказали, якщо знову спіймають, то виженуть з комсомолу. Зі слів Маслова, Фурсін благав Кулика забути про те, що сталося, а карти або викинути, або залишити собі. Але Кулик стояв на своєму, вирішив передати ці карти директору школи, де навчався хлопець. Суворий був у вас цей Роман Кулик. Так, але в нього, так би мовити, своя історія невдачі. У 72-му році він готувався до республіканських змагань. Подавав великі надії, але вилетів. А що, травма? Ні,
через п'янку влаштував дебош, посварився з тренером і в запас, як виявилося, назавжди. Після потопу ніхто не заходив у цю кімнату, тільки Рома приходив і пив. Що, сам? Сам. Брав з собою пляшку портвейну, пив, а потім йшов спати. Добре. Ну, а де нам знайти цього Ігоря Фурсіна? А хлопці зараз на воді, через 2 години закінчать, і якщо хочете, я приведу його до вас. Обов'язково. Так, хлопці, закінчуйте тут. Хлопець був кмітливим. Він одразу зрозумів, що попався, і зізнався, що це він хотів украсти карти з тренерської кімнати. Але зі слів Ігоря, у нього не було конфлікту з тренером. А як це не було? А я чув, що Роман хотів віддати карти директору школи. Тебе могли вилучити з комсомолу. Хто вам таке сказав? Нічого такого не було. Роман Сергійович обіцяв мені повернути їх наприкінці зміни. Ну, якщо я буду гарно себе поводити. Гарно? А це як? Ну, він доручав мені різні задачки, типу, принеси, подай. Наприклад? Наприклад, в аптеку за анальгіном збігати. У нього пломба випала, і зуб розпалився. Він таблетки розколював і клав їх у дірку зуба. І що, допомагало? Ну, з портвейном так. А одного разу він доручив мені сходити на пошту. Ну, подивитися, працює вона чи ні. А навіщо? Роман Сергійович хотів посилку відправити. А чого він не віддав посилку тобі, щоб ти її відправив? Навіщо це мороки? Не довірив, мабуть. Чи, може, там щось цінне було? У неділю Ігор ніс тренеру вечерю. Той не пішов у їдальню, бо в нього болів зуб, і попросив хлопця принести їжу у тренерську кімнату. Що це? Вермішель з котлетою. Чого воно все холодне? Яку мені дали, таку я вам і приніс. Чого ти виправдовуєшся, а? Ти карти отримати хочеш? Хочу. Хочу. Добре. Іди. Іди. Виходило, Ігор Фурсін був останнім, хто бачив Романа Кулика живим. Але слідчий не вірив, що хлопець міг його вбити. У нього не було ні мотиву, ні сил, щоб упоратися з дорослим чоловіком. До того ж, під час допиту Фурсін розповів, у неділю ввечері в адміністративному будинку Роман Кулик був не сам. Хлопець чув, як о 8:30 на першому поверсі хтось шліфував весло. Наждачним папером знімав старий лак. Головін розумів, потрібно знайти цю людину, а також дізнатися, куди і кому убитий відправляв посилку напередодні своєї смерті. Що це таке? Хто це банку не закрив? Нічого не чіпайте. Доведеться випрошувати у Петровича нову банку. А хто такий Петрович? Це наш завгосп. Він дуже скупий. Снігу взимку не випросиш. Угу. А що взагалі тут було? Ну, я думаю, тут весло хтось обробляв. Зашліфував. Вон, бачите, скільки тут пилу. Далі лаком покрив. І пішов. А тут залишив це сміття. Свинство. Дуже мені цікаво, хто це зробив. Мені теж цікаво. Толя, а от стань сюди. Подивися. І що ти бачиш? Трояндові кущі. Роман Кулик упав у кущі троянд, що росли за цим вікном. І якщо в той момент хтось був на складі, то він міг усе побачити. Скажіть, будь ласка, а скільки часу потрібно, щоб обробити це весло? Ну, по-різному буває. Якщо знімати старий лак, а потім покривати знову, можна проморочитись кілька годин. А якщо людина почала роботу о 8:30, могла вона скінчити роботу о 9:00? Дуже сумніваюся. Слідчому було відомо, що Романа Кулика скинули в канаву не пізніше, ніж на початку 10-ї години. Убивці знадобилося ще 5-10 хвилин, щоб перенести тіло. Значить, убивство сталося близько 9-ї години. Так. Він злякався, все так кинув і зник.
Газета була недільною, тобто її принесли на склад саме в день убивства. Вона лежала на столі так, що зверху була остання сторінка. На ній кросворд, частково заповнений. Скажіть, а у вас є журнал, там де тренери розписуються, коли беруть ключі від цього приміщення? Ну так, звісно, є. Він у вахтера. Принесіть, будь ласка. Так, зараз. Толя, бери цю газетку і той журнал і віддай нашим графологам. Хай вони скажуть, хто розгадує цей кросворд. Графолог визначив, писала жінка. Він порівняв записи у кросворді зі зразками підписів у журналі вахтера і зробив висновок, що кросворд розгадувала Ольга Фещенко. Та сама тренер, яка стверджувала слідчому Головіну, що зустрічала свого друга Олександра Маслова на автобусній зупинці о 21:35. Тепер це не дуже збігалося із часом падіння Романа Кулика. Тут або виникла помилка в розрахунках, або Фещенко сказала неправду. Після отримання інформації від графолога, Нестор Головін одразу поїхав до Ольги Фещенко. А її ніде немає. Ні в її кімнаті, ні в кімнаті з хлопцями, ні в їдальні. Йок-макальок. Та що ж це таке? Ну, іди її шукати. Може, вона на каналі. Для чого? Ну, у хлопців тренування вранці і ввечері, а вона ходить на воду вдень, ну, щоб тримати себе в формі. Ви почекайте її. Але час минав, а Ольга Фещенко з тренування не поверталася. Під вечір усі стали нервувати. Її колеги порадилися і пішли шукати дівчину. Ольгу Фещенко знайшли уночі, за 3 кілометри від спортивного табору. Вона лежала на березі, непритомна, голова в крові. Вона ще жива! Я за лікарем! Швидко! Тихіше. Зараз все буде добре. Незабаром сищики знайшли на воді уламки байдарки. Їх прибило до берега трохи нижче. Човен був наче розрізаний навпіл. Жах. Тут було дещо схоже кілька років тому. А точніше? Моторний човен врізався в одного хлопчика. Схоже, це те ж саме. Диво, що воно вижило. Ольга Фещенко отримала серйозну травму голови, а ще перелом ключиці, руки і 2 ребер. Її відвезли у лікарню. Медики оцінили стан дівчини як тяжкий, але запевнили, що вона буде жити. Нестор Іванович! Моторний човен знайшли наступного дня, біля берега, неподалік того місця, де сталося зіткнення. А, іще. Ось тут носова частина дуже пошкоджена. Тут ми знайшли фарбу саме такого кольору, як була на байдарці. До речі, водій також дуже сильно постраждав. Удар був настільки сильний, що водія викинуло вперед, він ударився головою об вітрове скло. Бачите, навіть рамка погнулася. До речі, є пару волосин. О, це вже щось. Добре. Ось, Толя, треба шукати власника човна. Ти запиши номер цього ж човна і їдь у Вилково, бо там ще відділення міліції. Хай вони нам допоможуть. Добре, виїжджаю. Добре. Знайти власника човна було неважко. Він сам знайшовся. Це був мешканець Вилкового. Ще минулого вечора він прийшов у міліцію і написав заяву про те, що в нього вкрали моторний човен. Подальша перевірка показала, що в момент випадку на воді, жертвою якого стала тренер Ольга Фещенко, власник човна був на роботі і ніяк не був пов'язаний із цим інцидентом. Тим часом у спортивний табір повернулася посилка, яку Роман Кулик відправив додому за день до смерті. Та ти шукай, Толя, шукай. Він не міг відправити цю посилку просто так додому. Ну чого ж не міг? Ну всі так роблять у кінці зміни, щоб в руках не перти. Так до кінця зміни ще 2 тижні. О, тут щось є. О, якась газетка. Обана. О, спортлото 5:36. Ага. Розіграш відбувся у суботу, а за декілька годин він поклав цей квіток у посилку і відправив додому в Одесу. Перевірити ці виграшні номери? Обов'язково і негайно.
Слово «спортлото» з'явилося в житті радянських людей у 1970 році. Саме тоді провели перший розіграш нової лотереї. Суть була в тому, щоб угадати 6 номерів з 49 можливих. Трохи пізніше з'явилася ще одна формула – 5 із 36. Насправді нічого ризикованого тут не було. Квитки коштували 60 копійок, а виграш міг складати кілька тисяч рублів. Першою переможницею гри у спортлото стала мешканка Москви. Жінка розбагатіла на 5 тисяч рублів. За ці гроші можна було купити 60 пар імпортних чобіт або новий автомобіль. У 82-му році на екрани вийшов художній фільм «Спортлото-82». Головна героїня фільму купила квиток «Спортлото» і вибрала числа від 1 до 6 підряд. І ця комбінація виграла. Ольга Фещенко, як і обіцяли лікарі, почала одужувати. Вона отямилася через кілька днів після інциденту. Як ви себе почуваєте? Погано, але говорити можу стати. Ну, ти добре. Ви пам'ятаєте, що сталося з вами на каналі? Ні, я просто грибла, потім почула звук мотору і все. А ви бачили, хто сидів за штурвалом у човні? Ні, я навіть човна не бачила. Я цього не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Ага. Ми знаємо, що 24 червня увечері ви заходили у адміністративний корпус, а саме в складське приміщення. Я заходила. Ну так, ви ж там обробляли своє весло наждачним папером і покривали його лаком. А, так було. Романа Кулика вбили там в той самий час. Так ось я хотів вас запитати, може ви щось бачили, щось чули? Ні, я недовго була в будинку. Не думаю, що зможу вам допомогти. Угу. Ви впевнені? Абсолютно. Мені зараз погано. Давайте поговоримо пізніше. У мене дуже голова болить. Покличте, будь ласка, лікаря. Нестор Головін мусив піти, але він знав, що це не остання розмова з Ольгою Фещенко. Сищики перевірили квиток спортлото 5 із 36, що знайшли в посилці Романа Кулика. Він був виграшним. Кулик угадав усі 5 номерів. Він дуже легко розбагатів. 1000 на 5 рублів. Так, але чого Кулик відправив свій квиток у посилці? Ящик міг загубитися. Дивно і ризиковано. Може, він хвилювався, що його хтось відбере? Тоді кого він боявся? О, а ми якраз вас і чекаємо. Мене? Так. А для чого? Та так, дрібниці. Я знову подумав, що ви знаєте своїх працівників краще за всіх. Ага. Ну так, звісно. А. Але ж я людям душу не заглядаю. А що вас цікавить? Скажіть, ви щось знаєте про захоплення Кулика спортлото? Спортлото? І Рома? Ні. А навіть якщо він і грав, то це не фішував. А от приятель його, Саша Маслів, він грає. І навіть жартує, що це найпростіший спосіб схопити жартицю за хвіст. Так, можливо, цей Маслов заразив приятеля своїм захопленням, і Кулик теж захотів піймати жарптицю. А хто ж його знає? Може і так. А ви Маслова спитайте. О, розумно, дякую. Але ж його зараз на базі немає. У нього мати захворіла. То він зібрав свої речі та поїхав додому, в Одесу. Так, ніж їхати спочатку до Маслова, треба йому подзвонити. Десь ми не були. Нестор Головін уже збирався набрати номер, аж раптом його як громом ударило. Ага, ось я. Такс. Йок макарьок. Він побачив, що номер Олександра Маслова 281119 – це частина виграшної комбінації у квитку «Спортлото». Ще два числа, 4 і 9, теж не були випадковими. Це був день народження Маслова, 4 вересня. Ти можеш собі уявити людину, яка вважає номер телефону та дату народження іншої людини виграшною комбінацією? І до чого ви хилите? А якщо додати, що Кулик не грав в спортлото, а Маслов робив це регулярно, то який в нас висновок?
Наче виграшний квиток Маслова? Так. Саме так. Кулик дізнався про вигри свого приятеля, і поки його не було в місті, викрав цей квиток і швиденько евакуював його зі спортивного табору. Це припущення знову робило підозрюваним Маслова, але була, як кажуть, нестиковка в алібі, підтверджене його колегою. А Ольга Фещенко? Вона сказала, що зустріла Маслова, коли він приїхав у Вилкове, і вони до вечора були разом. Так, я пам'ятаю цю історію, але я вже не вірю, що це правда. На території спортивного табору під Одесою виявлено тіло тренера байдарочника Романа Кулика. В нього була зламана шия. На обличчі кілька синців і свіжий поріз. Неподалік сищики знайшли іноземні сонцезахисні окуляри, які належали приятелю вбитого Олександру Маслову. Але на момент загибелі Кулика у Олександра є алібі. Слідство з'ясувало. Незадовго до смерті Роман посилкою відправив за своєю домашньою адресою виграшний квиток «Спортлото». Побачивши цифри у ньому, слідчий зрозумів – квиток належав не вбитому, а його товаришу Маслову. Скоріш за все, Кулик вкрав його у Олександра. Слідчий доручив знайти водія останнього автобуса, що їхав з Одеси до Вилкового, у неділю 24 червня. Його знайшли і з'ясували, що того дня останнього рейсу не було взагалі. Автобус зламався, а замінити його в автопарку не змогли. Вийшло так, що Маслов про це не знав. Але як він потрапив у спортивний табір з Одеси? У пошуках відповіді сищики перевірили телефонні дзвінки з квартири Маслова і дізналися, що підозрюваний викликав таксі. Доброго дня. Сищики швидко знайшли таксиста, який того дня приїхав на виклик. У нього була хороша пам'ять. До того ж, такого клієнта, як Маслов, легко запам'ятати. Так, я його пам'ятаю. Що, з Одеси до самого Вилкового? Так. Чудово. Наші люди тільки в булочну на таксі не їздять. Там вже 250 кілометрів. Розоритися можна? Не для протоколу. Він ще дав мені гарні чайові. Взагалі, у хлопця був гарний настрій. Казав, що багатий, як Рокфеллер, і що виграв гроші у лотерею. Чи це той, у спортлото. Нестор Головін отримав підтвердження того, що квиток насправді належав Маслову, а не Кулику. Маслов приїхав у Вилкове о 8 годині вечора, тобто двома годинами раніше, ніж засвідчила Ольга Фещенко. Виходить, що у Маслова ніякого алібі нема? Так, Фещенка нам збрехала. У Маслова було багато часу, щоб побачити, що квиток зник, знайти Кулика і викинути його у вікно. Як Маслов здогадався, що Кулик викрав квиток, а? Ну, це ми в нього обов'язково запитаємо. Олександра Маслова вирішили відвідати того ж дня. Оскільки господар двері не відчинив, їх довелося виламати. Він стрибнув з балкону. Давай за ним! Олександр Маслов устиг вискочити і дістатися до піддашку під'їзду. Але там він оступився та впав, зламавши ногу. Стояти! Долетів, голубчик? А ну, отак. Тримай його, тримай. Забирай його, хлопці. Ой. Ну що, Нестор Іванович, оглянемо кімнату? У квартирі Маслова знайшли валізку, яку в слідчих органах часто називали тривожною. Тобто Маслов зібрав всі найнеобхідніші речі і вирішив тікати. Цікаво. Чому він вирішив тікати саме зараз? Чого він чекав? І що стало останньою краплею? Ну, я так думаю, що Фещенко дійсно стала свідком вбивства. Тільки вона чомусь спочатку захищала Маслова, а за пару днів ледь сама не загибла за дуже дивних обставин. Можливо, Маслов хотів позбавитись свідка? Може, і так. А коли зрозумів, що в нього нічого не вийшло, вирішив тікати. А ще у письмовому столі Маслова знайшли купу старих квитків «Спортлото». Незрозуміло, чи Маслов збирав ці квитки, чи просто забував їх викинути. На всіх була однакова комбінація цифр. Усі однакові. Це ж треба. Як цей чоловік вірив у свій успіх?
Волосся Олександра Маслова порівняли з волосинами, знайденими в моторному човні. Експерти зробили висновок, що вони ідентичні. Що в човні сидів саме Маслов. Ви знаєте, що він хотів вас вбити? Не хочете розповісти, чого раптом? Ольга Фещенко мовчала. Тоді слідчому довелося трохи злукавити. Якщо ви не хочете розмовляти, то нам доведеться відпустити Маслова. До побачення. Одужуйте. До речі, хотів вас запитати, як ви думаєте, Маслов зможе вас вбити з другої спроби? Я злякалася. Ольга Фещенко зізналася, що дійсно стала свідком злочину. Вона бачила, як кулик випав з вікна, а потім до нього вже мертвого підбіг Маслов. Зі слів Ольги, убивця помітив її у вікні, пристрашив і змусив мовчати. Коли цю версію подій переказали Олександру Маслову, він розлютився. У цієї дамочки зовсім немає совісті. Ніхто їй не погрожував. Я вам більше скажу, що коли стався нещасний випадок з Ромою, я взагалі її не бачив, вона мене сама знайшла. А для чого? Вона шантажувала мене. І що ж вона хотіла? Грошей. Багато грошей. В мене стільки не було. Вона прийшла до мене і запропонувала алібі в обмін на гроші. А як так сталося, що ви поїхали додому, а квиток залишили у таборі? Коли я їхав, квиток ще не був виграшний. Зі слів Олександра Маслова, до свого від'їзду він залишив квиток у книзі, яку читав у вільний час. Квиток був закладкою для цієї книги. А як ви здогадалися, що квиток вкрав саме кулик? Адже в таборі багато людей знали про ваше захоплення. Так, багато хто знав. Але в загальних рисах. А от Рома знав, що я завжди записую однакову комбінацію. І всі числа йому відомі. Тобто в суботу вранці ви обидва дізналися, що ця комбінація нарешті стала виграшною? Так. А потім кулик зламав двері в вашу кімнату? Ні. У Петровича в каптерці є дублікати ключів від цих кімнат. Але він міг зникнути на цілий день і залишити двері відчиненими. Заходь, бери потрібний ключ, потім повертай на місце. Це не проблема. Ну і все одно, це міг зробити хтось інший. Але ж ви були впевнені, що квиток вкрав саме кулик. А? Чого саме? Олександр Маслов розповів, що у п'ятницю, незадовго до його від'їзду в Одесу, був невеликий епізод. До нього зайшов Роман і попросив таблетку анальгіну. У нього давно болів зуб. Так, ну я чув про це. Так от я читаю книгу. Потім беру квиток, кладу у книгу, а книгу в шафу. Рома це бачить. Я беру пластинку анальгіну, відриваю таблетку, даю Ромі. А потім кладу пластинку на стіл. Рома йде. Ви хочете сказати, що Рома точно знав, де лежить цей квиток? Так. Злодій не копався в моїх речах. Він прийшов і просто взяв квиток. А потім зробив ще дещо. Що саме? Він відірвав таблетку від пластинки анальгіну. Думав, що я не помічу, а я помітив. Ось бачите, я провів власне розслідування. І після цього ви одразу стали шукати Рому? Так. Маслов почав шукати злодія і знайшов його у тренерській кімнаті. Кулик на той час уже встиг випити вина і дивився на Маслова каламутними від алкоголю очима. Я знаю, ти його вкрав. Де квиток, я тебе питаю? Квиток де? Іди ти до чорта. Ти б ще заяву міліції написав. Що ти зробив, гад? Останній раз тебе питаю, де квиток? Останнє? Ти мені погрожуєш? Уб'єш мене? Рома, не зли мене. А на тобі дулю з маком. Як тобі такий каламбур? Те, що було далі, зі слів Маслова, стало для нього повною несподіванкою. П'яний кулик вирішив тікати і не придумав нічого кращого, ніж стрибнути з вікна. Це була погана ідея. Кулик втратив рівновагу, спіткнувся об раму і впав головою вниз. Упав на жерптицю. Що-що? Та так, нічого.
А як же так сталося, що між вами стався конфлікт? Ви ж наче друзі. Невже через гроші? Друзі. Ми давно вже не друзі. Так, знайомі. Коли Рому не пустили на змагання через п'янку, я так вийшло, що зайняв його місце у команді. А ці змагання для вас були виграшні? Ні, я тоді програв. Я взагалі тоді погано виступав. І після цього Рома дивився на мене косо. Наче це я зламав йому кар'єру. І Рома вирішив вам помститися. Може і так. А може просто не хотів допустити, щоб мені так пощастило. Коли Маслов вибіг на двір, Кулик був уже мертвий. Маслов подолав паніку і зробив перше, що йому спало на думку. Взяв мертвого приятеля і потяг якнайдалі від табору. Але Маслов тоді не знав, що за ним уважно стежить. Його колега Ольга Фещенко, яка була на першому поверсі адміністративного будинку, стала випадковим свідком злочину. Олександр відніс тіло своєї жертви у напрямку міста Вилкове. Він сподівався, що підозрюватимуть когось із тутешніх мешканців. А вранці після цього підійшла до мене Оля, сказала, що все знає, і попросила 5000 рублів. Я так розумію, ви спочатку погодилися? Так, а потім ви знайшли мої окуляри. Оля помогла мені викрутитися, і ціна її мовчання зросла вдвічі більше. Я кажу, немає в мене такої суми, немає. А їй все одно сказала, що або гроші давай, або розкажу все ментам, вибачте. Ви навіть не перевірили, чи вдалося вам це зробити? Ви знаєте, удар був такий потужний, що я сам мало не вилетів човна. Я був впевнений, що в неї немає жодного шансу. Але ви помилилися. Так. Я багато в чому помилився. Спіймав свою жартицю, але згорів в її полум'ї. Це ви чітко підмітили. Точніше не скажеш. Олександра Маслова судили за вбивство з необережності та замах на вбивство Ольги Фещенко. Він отримав 10 років позбавлення волі. Квиток спортлото повернули Олександру, але на той час, коли його звільнили, виграні гроші знецінилися. Інфляція на початку 90-х років перетворила їх на пил.